От, я скрутку цікаву тему, як доповнена реальність, яка появилася в, ну, в базовому SDK від iOS, в базовому SDK від Android. Загальне порівняння, такі базові приклади на обох платформах, і щоб ви зрозуміли приблизно, ну, тобто, що собою являє одна і друга платформа, в якому вони стані, де можна, де не можна використовувати, і ну, мали таке приблизне враження, ну, що воно існує, та, і приймали відповідні рішення та мали в себе в своєму арсеналі, ну, як мінімум, такі знання по цих платформах. Напередок трошки забіжу, скажу, що ну, вони ще трошки сирі, мають деякі дефекти, але з ними вже можна працювати. І ну, про бенефіти їхні ми поговоримо пізніше. Власне, по адженді, ну, загалом поговоримо просто ну, про те, що ми могли вже використовувати, як ми це могли використовувати. Ну, як взагалі було життя до доповненої реальності. Це можна було в дужках написати до Pokemon Go, бо ну, людям відкрилася доповнена реальність після Pokemon Go, хоча по факту ну, вона існувала дуже давно. А поговоримо трошки про теорію, яка лежить всередині AR-Core і AR-Kit, як вони взагалі виглядають, порівняємо їх, подивимося, ну, куди то все буде рухатись, та? І ну, власне, приклад того, як воно виглядає, якщо буде прохання показати куски коду, то я, в принципі, ну, зможу їх показати вам також. Отож, власне, життя до доповненої реальності. Ну, глядає десь отак. Ну, по факту, це має свати життя до AR-Core і AR-Kit. Загалом, якщо ви бачили Кремнієву долину, то там, коли, ну, коли цей китаєць там зробив додаток з використанням доповненої реальності, то там всі зразу ринули в нього інвестувати, тому що це супер круто, це супер кльово. Тобто це далі лишається трендом, і дуже багато речей насправді буде переходити як на доповнену, так і на віртуальну реальність. І раніше до ERKit і ERCore ми використовували зазвичай в Euphoria, тому що ну, з нею легше інтегруватися, вона не є досить дорога. Але хто хотів побавитись, то використовував чистий AR Toolkit, але ну, там дуже слабенький саппорт, в них щось на сайті висить, що версія 6 вийде в септембрі 2017 року. От, останній реліз в 16-му році, в квітні, по-моєму. Wikitude — супер крута штука, вона супер дорога. Там річна ліцензія, по-моєму, 4 тисячі євро коштує. То так би, ну, не кожен рядовий девелопер може собі просто взяти і купити Wikitude. От, і ще є, ну, я пробував балтись з Куданом, воно все прикольно до моменту ліцензії, от, сапортник теж такий собі. Easy AR часто не пробував, але люди казали, що це теж крута штука, і воно зараз, в принципі, ще є в тренді. Тобто, по факту, ми мали якісь серт-паті, та, і, ну, байндитись на серт-паті — це є трохи проблемна штука, тому що, якщо серт-паті перестає сапортитись, то, відповідно, і ми перестаємо сапортитись, або ми шукаємо якісь воркараунди. Тому дуже добре, що Apple і Google взялися за такі, ну, за такі штуки, і таким чином вони, по-перше, нам дають це фрішно, тому що ну, вони вже входять в базове SDK, і вони дають нам ну, якби можливість для якогось там кроку вліво-вправо, бо воно все прекрасно інтегрується з різними кусками коду. От, воно все вже на такому нативному рівні, називаємо це так, і, ну, і це і супер кльово. Питання вже, власне, які знання треба для цього мати, ну, але так би це вже, це ми додому додамо далі. От, по факту так, бо воно десь приблизно виглядало так. Pokemon Go був написаний на Unity 3D з використанням, власне, в Euphoria. Зараз вони, наскільки я знаю, там мали переписати це все на ARKit, принаймні на iOS, я не знаю, наскільки це правда, та, але деякі статті це, про це пишуть. От, які взагалі типи доповненої реальності існують, така маленька, ну, така маленька базова штука, та? Є, є projection-based, власне, це ну, найпростіший варіант, коли ви просто проєктуєте на будь-який об'єкт в вашій камері, проєктуєте будь-який інший ну, віртуальний об'єкт, і таким чином отримуєте так, якби, проекцію чогось на щось. От, сюди входять різні варіанти, тобто коли це просто в повітрі, то ну, якби, ніхто не заважає ну, робити проекцію на повітря. Та, от, знову ж таки, тут сюди входять і столи, стіни, все підряд. Тобто, та. Далі в нас є recognition-based, всі чудово знають face recognition. От, майже весь marker-based AR побудований на цьому recognition, тобто по факту алгоритм розпізнає маркер і на основі цього маркера будує віртуальний об'єкт. І таким чином, якби цей маркер не рухали, то ну, просто об'єкт є приліплений до маркера, тобто це є по факту така штука як anchor, якби, ну, власне, якір такий закидується і об'єкт лежить там.
От, location-based. Дуже багато є класних путеводітелів, і вони були до ще, ну, ще до існування Pokemon Go. Там, ну, той же Pokemon Go, він по факту просував собі location-based, так, да, наприклад, там. Що я чув, що водяні покемони там біля води з'являються, та знову ж таки якісь туристичні додатки, вони використовують компоненти для того, щоб показати якусь інформацію про місце, на яке ви дивитесь, і так далі. От, outlining, це буде зрозуміло всім водіям. По факту, Parktronic — це є outlining, доповнена реальність. Він визначає нам відстань та до мальові підні лінії, в залежності від того, як покручені там колеса та і тому подібне. І таким чином ми, ну, можемо краще виконувати паркінг за рахунок цієї доповненої реальності, яка нам переводиться на екранчик. От. І суперімпозиція — це супер класна штука, яку супер класно зробити і супер важко, але насправді вона дає реальні можливості. Одні розробники, які хотіли показати мощь і аркіта, вони на Аясі зробили додаток, який дозволяє вам ремонтувати будь-що в вашій хаті. По факту вони це презентували, якби, ну, їхній прототип вміє ремонтувати лише одну кавоварку. Але фішка в тому, що, ну, якщо кавоварка поламалася, ви її просто розкриваєте, наводите камеру, і вам каже, от там пітяне дротик, там покрути гаєчку, та, і все буде в тебе прикольно працювати. Тобто це по факту визначення об'єкта в об'єкті. І тому така AR дозволяє робити дуже круті штуки. Можна лише уявити, ну, які можливості може мати лікар, маючи такі, ну, маючи таку доповнену реальність, та, щоб зрозуміти, де який тромб розірвався, там, та, чи куди потрібно вколоти і подібні штуки. Ну, це супер, супер класна штука. На основі чого взагалі, ну, ці всі штуки працюють, особливо там AR-Kit і AR-Core. Є таке поняття, як 6 degrees of freedom. Швидше все, ви будете в неті бачити 6 dov. От, це, якби, власне, ну, варіант усіх позицій, та, якби, ну, там, вверх-вниз, вліво-вправо, та, і, напевно, там, всі повороти навколо своєї осі. І, якби, ну, ці 6 датчиків, якщо їх, ну, правильно збирати з сенсорів телефону, вони дозволяють вам зрозуміти чітко, в якій позиції знаходиться телефон відносно землі, от, відносно кроща, який його тримає, і, ну, під яким кутом повернений, для того, щоб робити максимально класний ефект від доповненої реальності. Це поки що не є стандартом. Багато які алгоритми використовують трошки інший підхід. Вони збирають там датчики сенсорів, вони десь на основі там, ну, на основі принаймні частини це пробують організувати, тобто лише використовуючи там X, Y, Z, одне використовуючи повороти. Але, ну, як тільки це стане стандартом, Це буде супермощно, тому що всі доповнені реальності, всі виробники доповненої реальності, власне, платформ, вони будуть між собою взаємодіяти і будуть це роздавати в люди, і таким чином, ну, прогрес буде набагато швидше. От, в основі AR-кита і AR-Core лежить така штука, як візуальна інерційна одометрія, скорочено VIO, ви будете бачити. Багато попередніх систем, тобто VQ2, Vuforia і так далі, вони говорять, що в неї SLAM-системи. Тобто це є Simultaneous Location and Mapping, по-моєму, розшифровується. Тобто, бо вони по факту, ну, беруть location юзера, беруть мапінг з камери, та це все якось поєднують, і таким чином, ну, в нас виходить суперкрута доповнена реальність в реальному світі. От, VAO пішло трошки далі. Тобто це, якби, ну, така свого роду надбудова над SLAM-ом, і по факту складається з двох частин. Це наш візуальна система, власне, камера, так, якби, ну, вона працює в режимі 30 фреймів за секунду. І проблема цього сенсора в тому, що помилки відхилення, які можуть виникати в картинці, з'являються протягом дистанції. Тобто чим більше фреймів камера по факту отримала, та, тобто, чим більшу площу треба запам'ятовувати, новіші об'єкти та якісь, ну, нові явища і тому подібне, тим важче потім зрозуміти, а де ж все-таки цей об'єкт знаходиться. І тому, якби, ну, тут важливо в алгоритмах, які є в AR-Kit і AR-Core, було продумати, власне, як оце, ну, як оці помилки, як їх, власне, зменшити. На допомогу прийшли сенсори, так би, ну, ви можете швидше бачити, як IMU, тобто внутрішні всякі одиниці, та, які вміють нас щось вимірювати. Це там акселерометр, там педометр, гіроскоп і тому подібне.
вони працюють з частотою 1000 показників в секунду, власне 1000 Гц, і за рахунок того, що вони ну, часто дають ці показники, вони помилки накопичують протягом часу. І відповідно, бо в нас є протягом відстані, у нас є протягом часу. От. І для того, щоб ідеально знайти точку, коли фрейм на камері і датчики з сенсорів були, скажімо так, в ідеальному стані, використовується такий підхід, як фільтр Кальмана. Один по факту якби з двох частин вибирає, ну, щось вгадує, можна так сказати, який був найкращий показник, тобто щось таке, як ну, середнє арифметичне, ну, знаходить між двома показниками. І використовується така штука, як мертвий розрахунок. От, за рахунок цього, мертвого розрахунку, це щось таке, якби я вам сказав, от, скільки сантиметрів має ваш крок. Та? Ви б так ну, приблизно там собі на якихось обрахунках сказали, що там стільки-то, стільки-то. Та? Щось таке використовують в своїх алгоритмах Apple і Google в AR. І за рахунок цього використання фільтра Кальмана і мертвого розрахунку, вони отримують таке поняття ground truth. Це якби, власне, точна, ну, умовно, точна позиція телефона в сфері Землі, скажімо так, так? Наскільки вона знаходиться над сферою, це враховуючи всі вигини, ну, всі позиції, локації, повороти і подібні штуки. От, за рахунок того, ми можемо чітко знати, що телефон є там, думаю, показувати, відповідно, картинку треба отак от. От. Ну, але це, звісно, дуже скучно, тобто це є математика, і ну, перейдемо до більш практичних речей, власне, ARKit і ARCore. Застосування їхнє. ARKit має в собі такі штуки, як motion tracking, це власне збір всіх датчиків з телефона. Вони називають plane estimation with basic boundaries, це по факту якби розуміння навколишнього середовища навколо вас. Андроїди не запарювалися, нас просто назвали як environment understanding. От, і вони просто за рахунок певних таких точок, це називається sparse point cloud, вони визначають якісь об'єкти, які вони вважають нерівними, і пробують зрозуміти, що ж це за об'єкт такий, та, і за рахунок того зрозуміти, ну, яке є навколишнє середовище. За рахунок камери вони збирають освітлення навколо того всього і формують нам красивеньку картинку. Та. По скейлінгу. По документації офіційній всі телефони, які підтримують iOS 11 і вище, вони мають саппортити ARKit. От, мені говорили, я ще сам не тестив цього, але не всі, ну, iPhone 5 вони можуть оновитися до 11-ї версії, але вони ARKit не підтримують. iPhone 5S мене підтримував, тобто я пробував на одному 5S, він все нормально підтримував. От, тобто, якби, по факту, ну, залежить ще, можливо, від того, наскільки ми будемо навантажувати та візуально, наскільки буде стягати, власне, процесор. Процесор, пам'ять і все решта. Стосовно саппорту, оригінально воно все побудовано на Sprite і SteamKit, тому люди, які з цим працювали, їм буде, в принципі, легко до того війти. Там навіть AR SteamView, він, в принципі, поверх SteamView в iOS побудований. От, також вони мають підтримку, оскільки AR це більше така геймінг-індустрія, ну, принаймні зараз, то вони ще додали підтримку для Unity 3D і Unreal Engine. І ну, проблема якби використання ARKit і ARCore в Unity Unreal в тому, що вам придеться ну, код писати двічі. Тобто ви не можете там інклюднути одну лібу типу ARKit плюс Core і ну, в результаті у вас там все буде працювати. Але таким чином ви знову ж таки себе відв'язуєте від всяких сертпатів. ARCore. Всі ті три самі штуки вони мають, що ARKit. Єдине, що якби Android завжди славився своїм скейлінгом, тобто по факту все, що має в собі операційна система Android, воно є applicable. Тобто це не лише там Android таблети і телефони, це і Android TV, це і Android PC. Тобто ну, все, що має камеру і має Android, вони кажуть, це буде саппортатись. Починає саппорт з Android N+. От, спочатку було Android O, тепер Android N, тому якби, ну, більше девайсів по факту мали би саппортати. Зараз вони саппортують лише Samsung S8 всі моделі і S8 Plus лише деякі моделі. Це є на офіційній сторінці Google, тому якби не хотів це сюди переписувати. Та? І, власне, Google саппортить відповідно свої девайси. Це якби ну, Google Pixel перший і другий. Саппорт — це наш рідний Android Studio.
Це, ну, понятно, OpenGL, рендери, Surface View, тобто це все всередині там вкручено. І вони також підтримують Unity Unreal. І, ну, якби AR Core не є побудований ну, якби, на Tango, та на основі там, ну, чисто на основі Tango девайсів, тому подібно, оскільки вони хочуть супортити AR для девайсів з одною камерою. І, ну, якби дуже цікаво, як вони насправді це роблять. І, ну, по факту. Apple запустив офіційний анонс про ARKit в червні. О, таким чином він якби, ну, викликав Google на такий battle, та, свого роду. От, Google не розтірявся, хоча поняв, що він, походу, трошки провтикав. І, ну, він вийшов на ринок в серпні. От, і, ну, вийшов він досить сирим. На початок, хоча, типу, є дуже багато класних вже кейсів та з використанням, власне, що ARKit чи ARCore. Отож, по motion tracking, вони всі використовують стандартний набір акселерометр, гіроскопи і GPS. GPS, хто не знав, це Global Positioning System. От, і всі інші сенсори, які, ну, яким необхідні. Та? Тобто, ну, вони точно використовують як, ну, фактор надстройки над акселерометром, це педометри, щоб розуміти, ну, тобто, що відбуваються якісь кроки та моушени, і відповідно треба, ну, треба об'єкт зближувати там, і тому подібне. Та? Вони використовують також ну, таку штуку, як оцей errors removal, тобто за рахунок цього мертвого розчоту, ARKit, ну, дуже класно це робить насправді. Тобто це, ну, там в кінці буде ссылки на документацію, кому буде цікаво, зайдете, почитайте, за рахунок чого, ну, ARKit ці всі речі організовує. І ARCore не може таким похвастатись. Насправді, тому по факту на демо ви можете замітити, що ARKit, він трошки стабільніший, принаймні в деяких речах. От, по Environment Understanding, це є дві VIO системи, тобто, власне, вони розуміють позицію камер в просторі, вони роблять таку штуку як Sparse Maps, тобто вони по факту весь свій environment ділять на шматочки, ці шматочки тримають в пам'яті і потім, ну, з ними працюють. AR Core зберігає тих шматочків набагато більше, насправді, за ARKit, тому якби вони, ну, в довгій перспективі мають працювати стабільніше. Обидва використовують оці, власне, точечки. Надам, в принципі, надіюсь, побачите такі, ну, голубенькі, жовтенькі точечки, це, власне, ці point cloud. Вони на оцих картах собі лише вигини об'єктів зберігають. От. Як було сказано, ARKit, він по факту запам'ятовує те, що було і те, що буде. От, тобто він має, якби, ну, там, крок вліво, крок вправо. Та ARCore запам'ятовує величезний кусок карти і, ну, і нічого не втрачається за рахунок таких речей. Обидва використовують якоря для AR, для, ну, власне, для AR-об'єктів. І ARKit використовує свою технологію, яку називають Simple Plane Detection. Я не знайшов нормальної документації, що це означає в них, тобто як вони це, власне, роблять. Ну, ARCore, відповідно, він, ну, базується на своєму експеріенсі, який вже отримав від використання Daydream і Tango. Отак виглядає, власне, ці Sparse Point Cloud, та, тобто, от, воно десь там взяло собі твариночку, та, і, ну, зрозуміло, що це якийсь трохи кривий об'єкт, що, правда, якісь окремі точки, ну, для системи, та, вони необхідні. Там, десь падає світло, десь їм здається, що щось знаходиться, дивно, що отут не, ну, отут не взяті Sparse Cloud, але, якби, десь приблизно так виглядає оця річ. І по факту, якби, в великій перспективі воно виглядає наступним чином. Тобто у нас є наша картинка з камери, от, це відповідно все ділиться системою, і якісь конкретні об'єкти, які системі цікаві, вона собі їх запам'ятовує, та, щоб навколо них будувати якийсь AR. Тобто там, ну, кружочки воно чітко запам'ятало, там, ну, окремі полички. Та. Полички, якщо ви займіте, вона запам'ятує лише кутики в основному. Що тут, відповідно, воно для себе формує якийсь, ну, якийсь такий об'єкт. Та? По факту це все виглядає отак потім в системі, і в нас і запам'ятовує от таку от картиночку. Тобто, по факту, вони оптимізують картинку для того, щоб, ну, не опрацьовувати величезні об'єми даних, кожен піксель і тому подібне. Вони собі роблять таку спрощену схему. І, ну, там, хто коли-небудь розробляв ігри, то це от нагадує одні, власне, ну, з шейдерів для матеріалу. От, такий ambient conclusion він називається, то, власне, от вони роблять таку собі схемку. По light estimation. AR Core видає вам одиничний піксель,
в якому є все. ARKit віддає два значення по факту. По Light Estimation це насиченість і температура кольору. Власне, всі RGB-канали, насиченість кольорів та їхнє співвідношення. У випадку з Unity Unreal вони віддають просто шейдер, і в шейдері то все знаходиться. Та ви собі з шейдером працюєте. Виглядає Light Estimation на AR Core Demo десь отак. Тобто, по факту, ну, камера з рахунок того все сприймає та і проєктує матрицю кольорів і матрицю світла на наш об'єкт. Таким чином, та об'єкт міняє трохи свою картинку. Досить цікава штука, і ми, в принципі, побачимо на демо, як воно справді виглядає. Знову ж таки, воно працює тільки на 3D-шних об'єктах. На 2D-шних тіні накинають. По API. Тут все в них однаково, єдине, що, ну, що б хотів все сказати. Все якби, от, коли ви стартуєте AR Experience, по факту створюється сесія. Сесія працює з кожним фреймом, тобто фрейм це, власне, от момент, коли датчики VIO зійшлися, власне, камера і, ну, і IMU, і оцей фрейм вам віддається. В цьому фреймі у вас є якоря на ваші об'єкти, та, ну, ви можете їх знову ж таки додати на цей фрейм. Система світ цей фрейм потім запам'ятовує, коли закриваєте сесію, понятно, все пропадає. Та, ну, якби можна її зберегти, та зберегти цей стан, сесію можна запаузити, можна резюмати. От, тому якби нема такого, що ви закрили там AR, вернулися назад, і все вже нічого нема. Знову ж таки, пам'ятайте, що це буде трохи жарти вам пам'яті. Є куча конфігурацій. Куча. Насправді їх поки що дві, але буде точно куча, тому що ну, ARKit на це виділив окремі класи і нами. IAS просто так це не робить, тобто ну, вони все одно потім будуть це розширювати. Зараз там є одна AR World Configuration, в AR Core є Get Default Configuration, або ви можете створювати якісь свої кастом. Hit Test і Hit Result — це є точки, коли відбувся тач з вашим 3D-об'єктом в просторі. Тобто ви можете перевірити, чи попали ви, ну, чи користувач пальчиком тикнув на ваш об'єкт, і підно щось з ним зробити. Покрутити, поміняти колір, пересунути, там тайпі, там всі джестери підтримуються, там чи pen gesture, чи, ну, чи просто tap, та, і ну, будь-які варіанти підходять сюди. У них є там шкуча вже документація, я не буду її всі переводити. Власне, ну, класно, що нам вбили ссылку, зможете перейти на весь, ну, на всю HTML-ку з класами. Отже, ну, якщо так брати загалом, а що краще, я ж вам зараз запропоную переглянути обидва відео. Окремо з ARKit, окремо з ARCore, ви для себе просто зможете, ну, оцінити, що можна робити, ці, що можна робити з цими всіма штуками. І ARKit кращий з тої сторони, що він, ну, дуже класно інтегрується з hardware і software, з тої сторони, що, ну, підтримка йде від iOS 11. Та по факту, ну, всі девайси, більшість девайсів, які зараз є на ринку, вони вже з тим собі нормально працюють. Вони дуже, ну, дуже легко, дуже швидко на ARKit насправді написати мінімальний AR. В них дуже класний трекінг за рахунок оцього мертвого розрахунку, оскільки це вже, в принципі, готова технологія. Якщо подивитися на ARCore, то ARCore ще є в беті, то ARKit, він вже офіційно реліст, і в них реально величезний go-to-market. І ще така штука, що люди, які мають Apple девайси, вони, в принципі, більше схильні до покупок. І підно, ну, якщо ви захочете десь чи в своїх додатках, та, чи, ну, пропонувати пробувати такі речі клієнтам, то, ну, клієнт має розуміти, що на iOS він заробить швидше, ну, швидше і більше, та, ніж на Android, на Prime зараз. Натомість, якщо більше робиться ставка на скейлінг, то, ну, ARCore кращий. Є вже багато на GitHub, багато користувачів, які зробили саппорт для ARCore під всі девайси, починаючи від N+, тобто не лише ці, які офіційно саппортуються, але й під всі. Головне, щоб ваш девайс був оновлений до Android N. В них набагато кращий маппінг, вони мають величезний експірієнс від Tango і взагалі свого R&D відділу за рахунок, ну, всіх попередніх експериментів, які Google робить. Google має також WebAR. Вони ще звітом збирають дані, тобто як користувачі користуються, що роблять і тому подібне. За рахунок того, так, що ARCore зберігає величезну карту, величезний environment, то в них якби, краще рекавері в випадку, коли, ну, щось пішло не так.
Хоча я насправді того не замітив. Принаймні так вони офіційно це документують. От, приклад AR-кіта. І від AR-Core, він трошки коротший, але також досить вражаючий. Власне, цей от сайт GCoAR Experiments, ви можете туди заплодити свої проекти. Якщо їм сподобається і все буде круто, то вас туди фічерінг поставлять і всяке таке, і ви станете відомі, і багаті, і звільнитися від серверу. Насправді не закидайте туди. Ні, жартую, дивіться. Там дуже багато і крутих штук, там є багато прикладів, і майже всі вони мають ссылки на гітхаби. Тобто, ну, все, що було в ролику, можна передивитися, можна продивитися їхній source-код і таким чином взяти якусь оцінку там для себе. Значить, майбутнє. Що нам ще треба, щоб це все стало суперкрутим, reliable, і ми могли це використовувати в продакшні, пропонувати клієнтам і таким чином так би розширити свою експертизу заодно. Треба перше зробити цей Six Degrees of Freedom як стандарт для всіх AR-систем. Він лише використовується там, ну, лише в декількох, та, тобто вже AR-Core, AR-Kit. Розуміння 3D-сцени зі сторони об'єктів, мається на увазі глибини, та розуміння, що об'єкт є за об'єктом. Якщо, наприклад, ми поставили, ну, там, наш AR-об'єкт між двома моніторами, то коли ми там будемо на нього дивитися з одної сторони, щоб там, ну, об'єкт був реально за ними, щоб він був захований, тобто, як у випадку з, ну, випадку з цим роботом з Magic Leap. І також розуміння глибини. Якщо ми захочемо, наприклад, покласти звичайний аркуш А4 в доповненій реальності на стіл, то якщо на столі буде клавіатура, аркуш мав би красивенько вигнутися. Тобто розуміння цієї, ну, цієї глибини. І більшість AR-систем, вони, в принципі, зараз є single-user. Тобто немає такого моменту, щоб я тобі щось там в AR зробив, ми з тобою бачили один об'єкт, його домальовували, міняли там, та передавали один одному і тому подібне. Звичайно, це можна вже якось, ну, використовувати. От, Саша, потім поговоримо. От, і коли це все з'єднати в клауд, зробити мультиюзер, то в принципі можна мати, ну, реально MMORPG з реальними об'єктами, це все ще перенести в VR і все, і людей не стане, всі будуть бавитись в VR та MMORPG. І ще одна штука. Насправді, тут просто прикольний слайд з Apple, тобто, ну, нічого нема. Дивіться, по документації. Для тих, хто дуже хоче, ну, зайти в математику, та, то, ну, є на Вікіпедії це DAO, є по Кальман-фільтру.
Загалом, якщо вам потрібен якийсь там, ну, AR SDK інші, то ви можете зайти на одну, на цей сайт, тобто там є і Vuforia, і Wikitude, Kudan, там же є EasyAR, є і ще інші, тобто які ви можете піти. Є окремо чисто під Android, є окремо чисто під iOS. Є окремо сайт всього, що зроблено на ARKit, це Made with ARKit. По ARCore такого нема, але по факту, якщо зайти в Twitter і по хештегу ARCore шукати, то ну, можна це все понаходити. Дуже класні штуки, і я, в принципі, якби, ну, використовую частину інформації з них для підготовки цієї презентації. Це от, власне, comparison ARKit і ARCore і location-based ARKit. Там в цьому location-based ARKit взагалі розказано, як вбудувати нам маршрути в доповненій реальності, тобто ви обираєте, з якої точки до якої йти, вам стрілочками показано поверніть направо, поверніть наліво, і це все через доповнену реальність, там ще показано вулички, по яких ви походите. Ну, насправді, досить класний ефект воно має. І ще я хочу вам показати таке маленьке демо одного і другого на обох системах. От. Я пробував в своєму пет-проджекті, власне, це зав'язати. Почнемо ми з, напевно, з ARCore. Дивіться, якби по факту, бо тут все досить просто. Тобто, якщо в нас є, можете бачити такі голубенькі точечки. Єдине, я зараз попробую, ну, зробити так, щоб воно йшло рівну площу. Не впевнений, чи воно її знайде. От, знайшло. Ну, і по факту ми можемо. Фактом можемо зараз починати експансію андроїдів. От, то есть, ну, розплодилися у нас андроїди. І якщо в принципі, ну, бачите, я забираю телефон трошки під стіл, і ну, на них відповідно падає тінь. Так? От, якщо тінь падає краще на камеру, то відповідно в нас трошки інший ефект виходить. Якщо затемнити, бачите, тінь на них ну, досить таки непевно падає. Ну, але по факту, якщо ми це все заберемо, або навіть закриємо камеру, через деякий час ми мали пропасти. От. Тобто це, власне, є, бачите, ще такі лаги, які ну, знаходяться в Android, але ну, прямі вони досить непогано запам'ятовують весь цей AR. Так? Старі Android, бачите, там це починає пропадати час від часу, вони забуваються, там, та, перестає трекати. Ну, це приблизно така штука, і ну, тут та, є проблема. От, що вони, ну, вона не розуміє, що зараз моя рука насправді є ближче до камери, ніж були андроїди, і тому якби, ну, всі андроїди зараз в мене на руці були. Я зробив такий геноцид андроїдів. От, це стосується, власне, AR-кору, такого собі маленького демо. По AR-кіту, тут трошки цікавіше буде. Зараз, хай проснеться сервак. От, тут, ну, тобто, власне, по AR воно ну, виглядає. Це чисто 2D-шна картинка, та тут така сама проблема з, ну, з тим, що де знаходиться. От, єдина що штука, якщо вам це все затемнити і забрати кудись в бік, через декілька секунд воно мені все посуне на 2 метри вперед. От, я мав побачити ще одну картинку, по ідеї. Може, я ще його потрясу трошки. Так щоб наверняка. Ні, не відсуває все-таки. Ну от, в мене вийшло це одного разу зробити, коли воно перестало це абсолютно тракати, але, ну, принаймні, ефект від ARCore трошки інше хотілося. Ну, принаймні, воно тут, певно, тут стабільніше, там, якби я не махав, це все, воно все одно запам'ятовує, що тут ця картинка є, так? В Android, якщо ви замітили, там проблеми були набагато гірші. Привіт. От, ну така приблизна штука з цим. Чи є зміст показати вам, як, ну, як кусок коду, тобто як воно там все будується? Ну, тоді, ну, якщо що, я, в принципі, source класів можу скинути, та, щоб ви собі подивилися. От. В мене все. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте.